Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Доброго ранку, ми з Маріуполя. Це ми так називається у Дніпрі для переселенців, власне, найбільший хаб в Україні. Його створили саме, перш за все, для маріупольців. В наших гостях сьогодні Наталя Гейман, волонтерка, координаторка соціальних проєктів. І, власне, про ці соціальні проєкти сьогодні ми з нею поговоримо. Не тільки про хаб, а й про евакуацію, а й про шелтери по всій Україні. Я вас вітаю. Доброго дня. Пані Наталя, ну все ж почнемо з хабу. Розкажіть, будь ласка, ну точну адресу ми, звичайно, не називаємо, однак така характеристика, цифри. Адреса хабу достатньо відома і в Дніпрі, і в Маріуполі, вже і в Харкові. Створився хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя» в перші тижні повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Створився він маріупольцями, моїми друзями. Це родини священників і волонтери, які виїхали в перші дні з Маріуполя. Виїхали вони саме тому, що встигли виїхати, саме тому, що їх попередили про те, що буде повномасштабне вторгнення, і першими, кого будуть шукати в Маріуполі, це україноцентричні, да, це патріоти, це люди, які щось роблять в Маріуполі, а ці люди там декілька років поспіль в своїх храмах годували нужденних людей. Тобто вони, в принципі, сьогодні в Дніпрі займаються тим самим, чим займались в Маріуполі. Допомагають продуктами, допомагають їжею тим, хто в біді, тим, хто потребує цих продуктів. От, власне, коли родина Перетядьків переїхала в Дніпро, там 25-го, здається, лютого, ми зідзвонилися, зустрілися. Один зі священників, ми не знали, що робити, що тоді там, знаєте, хтось збирав аптечки, хтось збирав амуніцію, а ми робили коктейлі Молотова. І от разом зі священниками, це треба було бачити, як такий, ясно, що не в рясі, не в підряснику, але священник робить коктейль Молотова. Отак от 2-3 дні ми попрацювали в такому напрямку, а потім вирішили, що потрібно робити щось інакше. Зрозуміли, що люди будуть їхати, виїжджати з території, на які вже прийшов славнозвісний руський мір, і почали створювати хаб. Серед знайомих, серед друзів місцевих, дніпровських родичів знайшли місце, де би можна було базуватися. Почали обдзвонювати всіх, кого можна за кордоном, щоб допомагали з продуктовими наборами, власне, і так почалася робота. Разом з, пізніше вже приїхав пан Кирило Далімбаєв з Маріуполя, людина, яка допомагала Православній Церкві України, там оздоблювали храм, цей відомий храм, розписаний петриківським розписом. І вже робота така от стала на певні рейки, да, стала потужнішою. Почали приїжджати люди, тому що написали в чати, в якийсь там маріупольський чат, що за такою-то адресою в Дніпрі ви зможете отримати там допомогу з продуктами харчування і засобами гігієни. Власне, на сьогоднішній день, на 90 який там другий день, вже сьогодні, здається, повномасштабно. Четвертий місяць пішов. Четвертий місяць, да. 8 років. Я вже не кажу 8 років, я вже кажу 408 років, тому що Росія проти нас воює 400 років. Але ми боремося 8 років і 90 там 1-2 дні. В хабі, через хаб щодня проходить до 3000 людей. Це вже не тільки біженці з Маріуполя, це біженці з Рубіжного, Харкова, Бердянська, Херсонщини, Лисичанська. Це вже люди, які виїжджають з усієї країни. І навіть на початку були люди, я пам'ятаю, особисто їм давала набір продуктовий з Бородянки Київської області. Це були і ромські родини, тобто дуже багато виїжджає ромів з окупованих територій і територій, які обстрілюються. Тобто це більше, до 3000 людей на день проходить крізь хаб.
Скажіть, будь ласка, що це за продуктові набори? Знаєте, нещодавно, я такий приклад наведу, нещодавно була така претензія від однієї пані, що вчора я знаю, що ви біженцям видавали в продуктових наборах ковбасу, а сьогодні ви даєте свинячі ніжки заморожені. На що, значить, митрополит Сергій Горобцов, який, ну, фактично є керівником хабу, да, він теж виїхав з Маріуполя, відповів, що те, чим з нами діляться благодійники, те ми віддаємо людям. Тому що в продуктових наборах, те, що приходить нам з-за кордону, те, що ми закуповуємо, збираючи кошти, це, ну, умовно кажучи, там, ковбаса, паштет, якась консерва, крупа, макарони, якщо є дитина, ну, або діти, це молоко, йогурт обов'язково, і якщо потрібні ліки, тобто ще видаємо ліки, і, ну, і засоби гігієни, мило, зубна паста, ну, тобто все, що необхідно от людині, яка виїхала, всі заїжджають, ну більшість, да, людей заїжджають через Дніпро, і поїсти от прямо зараз, або приготувати там, ну, ввечері, якщо десь мають поселитися. Скажіть, будь ласка, щодо зворотнього зв'язку та відгуків від людей, яким ви надаєте допомогу, чи перекривають оцих людей, яким хочеться ковбаси, а не дають, да? Чи прикривають інші, ті, які більш вдячні? Я так розумію, сподіваюся, що таких небагато більше. Звісно, це був такий приклад для того, щоб я розповіла, що є в продуктовому наборі, що трапляються різне. Буває сьогодні так, такий набір, завтра інакший, але всі вони наповнені продуктами, які обов'язково родині знадобляться. Звісно, що люди, які отримують допомогу, вони залишаються вдячними. І ті, хто має таку можливість, бажання, залишаються в хабі волонтерити. На сьогоднішній день волонтерів в хабі не дніпровських. З дніпровських тільки двоє чи троє, я там і пару моїх друзів. А всі інші там це 30 з копійками людей, які залишаються просто в Дніпрі, осідають в Дніпрі і приходять в хаб волонтери. Тобто вони отримали набір, вони побачили, як іде робота, залишаються і допомагають. Це така перший такий фідбек, да, як позитивний. І друге, що люди передають якимось сарафанним радіо своїм там землякам, да, що от їдьте в цей хаб, там ви отримаєте і психологічну підтримку, і продуктовий набір, і юридичну підтримку, ну, тобто, і медичні якісь моменти теж ми закриваємо. Там, наприклад, є родина, у якої дитина з аутизмом. Коли вони виїхали з Маріуполя, у хлопчика була гіперактивність, ну, в принципі. Коли вони виїхали з Маріуполя, дитина нічого не їла, і хлопчик був, ну, таки в пригніченому стані. І ми допомогли з лікарями. Тобто сьогодні хлопець бігає по хабу, розносить все на своєму шляху, і батько родини робить якісь там, не знаю, стелажі, робить полички для хабу, мама допомагає формувати набори продуктові, тобто родина вже... Це реально найкращий фідбек. Так, і це ті люди, які залишаються і продовжують допомагати іншим, да, своїм землякам, оце найкращий відгук, найкращий фідбек. Пані Наталі, наскільки складно не збавляти темп, який от почали перший місяць? Бо зараз всі знають, що волонтерська хвиля падає, у людей там закінчуються кошти, закінчуються оці емоції, які були на початку війни, що треба бігти кудись щось робити. Зараз багато хто вже так потих. Наскільки важко зараз заповнювати так потреби? Ну, нас мотивують люди, які приходять. Якщо приїхати в хаб і зранку і подивитися, яка черга стоїть за отриманням допомоги, то, ну, спад активності, він на нас не впливає. От ті люди, яких ми бачимо, з їхніми проблемами, ну, з їхніми бідами, да, кожен же виїжджає і кожен намагається розповісти свою історію. Хтось втратив роботу, хтось втратив машину, хтось втратив будинок, хтось бачив, як гинули його рідні під завалами там, в тому самому Маріуполі чи там в Сєвєродонецьку, власне. Тому нас це тільки більше мотивує. Звісно, що
І фінансові можливості, і продовольчі можливості, вони вичерпуються. І не тільки в Україні, що зрозуміло, а й за кордоном. Тим не менш, ми намагаємося робити так, щоб кожен, хто звертається за допомогою, будь-якою. Тому що хаб допомагає не тільки переселенцям, ну, біженцям, а і військовослужбовцям. До нас приїжджають і військовослужбовці місцевої тероборони, і військовослужбовці, які на східних рубежах зараз воюють. Тобто це всі люди, які знайомі з капеланами, священниками, і отримували від них допомогу, коли вони були в Маріуполі, і отримують від них допомогу зараз. Буквально на тому тижні приїжджав капелан-священник, у якого Троїцькому вже зруйнований храм, розбомблений. Священник місцевий Московського патріархату прийшов, забрав все, що лежало в тому храмі, що збереглося, ікони, кадило. І от священник цей став капеланом, він приїжджав зі своїми військовими підопічними, ми їх завантажили, повну машину, всім необхідним. Це не тільки продукти, це якісь штуки військові. Давайте, власне, перейдемо до шелтерів. Як багато їх в Україні і наскільки вони так масштабні і для кого, перш за все, створені? Перше, що історія шелтеру Святої Ольги починалася в Бучі минулого року. Рік виповнився шелтеру, от буквально два тижні тому. Відкривався шелтер для жінок, які постраждали від домашнього насилля. Для жінок і дітей. Але коли в Бучі сталися всі події, які сталися, коли туди зайшли нелюди, слава Богу, будинок вцілів. Жінок з дітьми ми вивезли завчасно, але будинок вцілів. На сьогоднішній день ідуть роботи, щоб поновити цей шелтер. Але було ухвалено таке рішення відкрити шелтери для біженців, жінок з дітьми, і людей ключових груп, ВІЛ-інфікованих та інших, відкрити в більш безпечних місцях. Це Чернівецька область, Івано-Франківська область і Рівненська область. Не дивлячись на те, що все одно прилітає по всій країні, ці регіони більш такі спокійні, тому при релігійних громадах, просто на території областей відкриваються ці шелтери. І було ухвалено рішення назвати ці шелтери так само шелтер Святої Ольги. Тільки додавати місцевість, да? Шелтер Святої Ольги Хотин, там Рівне і так далі. Тобто для того, щоб такий наш бучанський шелтер трошки підтримати, да, і нести цю священну місію. Да, якщо вже будинок уцілів, якщо ми вже повертаємося в Бучанську громаду, то чому б не бути всім шелтерами Святої Ольги? Шелтери будуть різного наповнення, і мається на увазі по кількості людей, яких ми можемо прийняти. В якому шелтері буде близько 30 людей, це, здається, Хотинський шелтер. В інших там плюс-мінус до 100 людей будемо приймати. Проживання буде в цих шелтерах там до 3 місяців, поки люди не поновляться, поки люди не знайдуть собі там роботу і житло. Скажіть, будь ласка, всього 4 шелтери таких? В Бучанській громаді, який поновить свою роботу, і Хотин, в Чернівецькій області 2 шелтера, в Івано-Франківській області шелтер і в Рівненській області. 5 шелтерів Святої Ольги. Так. Так, зрозуміло, також хочу сьогодні з вами поговорити про евакуацію. Це одне із найболючіших питань, адже ті, хто їдуть евакуювати, ризикують своїм життям і можуть не повернутися. Насправді так. Проєкт, я не можу це назвати проєктом, це якось неправильно. Діяльність. Діяльність, з евакуації почалася там буквально в перші тижні березня, коли вже стало зрозуміло, що людей потрібно вивозити. Завдяки там партнерам, завдяки благодійним організаціям, великим
українським і неукраїнським. Ми придбали декілька автобусів і почали вивозити людей. Перші, хто вивозив людей, це місцеві дніпровські водії, які просто заїжджали в Харків. Це були перші люди. Перший напрямок – це Харків. Харків. Перший напрямок – це Харків. Релігійна громада однієї з церков Дніпра. Водій сідав і просто заїжджав в центр Харкова, під торгівельний центр, який вже був розбитий, розбомблений. Люди його бачили, просто автобус, він там написав, евакуація. Забігали в автобус, і він їх вивозив. Оце були перші такі евакуаційні, скажімо, поїздки, да? Перша евакуація. Далі ми придбали ще два автобуси і почали вивозити з Донецької області, Луганської. На жаль, в сам Маріуполь ми немає змоги, да, заїхати, але ми під'їжджали під Запорізьку область, куди евакуювали людей з Маріуполя і забирали людей звідти на Дніпро. Час від часу ми вивозили в сторону заходу країни людей, до польського кордону. Крім того, вивозили з Бучі людей. Чи підраховували приблизну кількість? Ну, вже на сьогоднішній день близько тисячі людей. Ого. Ну, близько, ну там 800-900, ну це реально багато. Близько тисячі людей вже вивезено. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у зв'язку з ситуацією з бензином? Нас колись запитали, чи вам хтось допомагає вивозити людей. Ні, нам ніхто не допомагає вивозити, ну, тобто бензин у нас ніхто не заправляє. Шукаємо. Стоїмо в чергах, коли буваємо в стороні десь там заходу, там трошки краща була ситуація, буквально там тиждень тому ми ще коли їздили в Хуст, ми заправлялися. І завдяки Червоному Хресту ми заправили там якийсь запас машин, палива, вибачте. До речі, як до сих пір не зрозуміло, військових та волонтерів заправляють без черг? На них використовують ці резервні фонди бензину заправки, або ні? Не знаю, як військових, але за волонтерським посвідченням, ну навіть це не волонтерське посвідчення, а це посвідчення того, що ми здійснюємо евакуацію, у нас є офіційний документ. Цього більш ніж достатньо. Нас заправили всього один раз на заправці в Кропивницькому. Але не без черги, ми вистояли чергу, нам просто залили більше, ніж дають всім іншим. Все. Ось так. Яка наразі мета у релігійної організації, громади, власне, які цілі найближчі місяці? Найближчі місяці так само продовжувати надавати допомогу продуктовими наборами. Крім того, в нашому хабі, це я ще хотіла зазначити, ті, хто люди, які нас дивляться і виїжджають з інших міст, ми проводимо тестування на ВІЛ. Тому що випадки бувають різні, історії бувають дуже різні. Є люди, жінки, наприклад, які не афішують і не можуть розповісти все, що з ними сталося в окупації. Тому пройти анонімне безкоштовне тестування на ВІЛ можна, отримати ліки, ну, вивозити людей. І найосновніше, найголовніше таке завдання – сприяти нашим Збройним силам України в наближенні перемоги. І, власне, вірити в перемогу. Так. Дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. Дякуємо величезно за вашу діяльність. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталя Гейман, волонтерка, координаторка соціальних проєктів. Говорили ми сьогодні про те, що у Дніпрі для переселенців, маріупольців створили найбільший в Україні хаб. Він так і називається «Доброго ранку, ми з Маріуполя». Однак наразі там отримують допомогу будь-які так переселенці, захисники. Також говорили про шелтери, так їх цілих 5. А по Україні в різних містах називаються шелтер Святої Ольги. Власне, про історію цього шелтера ми з панею Наталією поговорили. Наступного разу з вами зустрінемося вже скоро о 12:15. З вами була Анна Горбунчук, телеканал «Відкритий». Дякую вам за увагу.